вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. За тиждень кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип на Тернопільщині збільшилась удвічі. У Тернополі невідомі із вогнепальної зброї розстріляли двох собак. До Тернополя привезли чудотворну зеленицьку ікону Матері Божої, яку коронували у Римі. За тиждень кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип збільшилася вдвічі. Як буде розвиватися ситуація надалі – подробиці у наступному сюжеті. Через зростання кількості хворих на грип та ГРВІ у Тернополі з понеділка на карантин закрили всі школи. Щонайменше до кінця тижня тернопільські школярі будуть навчатися дистанційно. За словами заступника директора державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр МОЗ України Володимира Паничева, ситуація з грипом та ГРВІ нестійка. Спостерігається зростання захворюваності, яке може перетнути епідпоріг. Як повідомила завідувач відділу цієї ж установи Марія Павельєва, лабораторно підтверджено циркуляцію вірусів грипу А і Б. Показник захворюваності за останніх 7 днів склав 693,9 випадків на 100 тисяч населення, і він складає 93,1% до розрахункового показника визначення початку епідемії. Зокрема, за останній 6-й тиждень, який у нас тривав з 5 по 11 лютого, кількість захворілих у нас відповідно зросла в порівнянні з попереднім 5-м тижнем. І є у нас ріст на 1,9 рази. Відповідно, дещо і змінилася, тобто і зросла захворюваність серед дитячого населення. Ми запитали тернополян, що вони роблять, аби не захворіти взимку. Треба вживати вітаміни, а зараз такий період важкий, щоб знайти правильні вітаміни, але ми вживаємо і намагаємося зараз інтенсивно їх вживати. Не обережеся в наш час, мені здається. Вітаміни приймали, купляли в аптеці, місяць приймали. Вітамін С даємо, мед і все. Противірусів п'ємо, таблеточки. Не знаю, тепло вдягатися. Їмо чеснок і цибулю. У Тернопільській міській дитячій клінічній лікарні уже перепрофілювали для хворих на грип та ГРВІ ще одне відділення, тож зараз їх є три. В трьох відділеннях є 68 хворих з гострими респіраторними інфекціями і грипом. За вихідні дні до нас поступили 32 дитини, усі три відділення з свіжими гострими респіраторними інфекціями. І вони отримують лікування, яке має відповідати протоколу лікування гострих респіраторних інфекцій. Щодо грипу, по клініці грипу, хочу сказати, незважаючи, який би це штам не був, чи А, чи Б, клініка грипу завжди однакова, і клінічно відрізнити, чи це грип А, чи це грип Б, практично неможливо, тому що грип завжди супроводжується підвищенням температури тіла до 38-39, яке супроводжується ознобом. Тернопільські епідеміологи визнають, кількість вакцинованого населення наразі недостатня для вироблення колективного імунітету. Проблемною є і ситуація з кором, ускладнення якої медики прогнозували ще влітку. 75% хворих – це діти від 1 до 9 років. За січень ми вже маємо 124 випадки кору, і в стан на сьогодні на ранок зареєстровано 86 первинних термінових повідомлень. Тобто діагнози ще будуть уточнятися, але маємо на 12 число вже 86 випадків. За січень із 124 випадків 28 теж лабораторно підтверджених. І з початку року станом на сьогодні зареєстровано вже 5 спалахів кору в області. Залишається стан на сьогодні діючих нас 3 спалахи кору. Це Теребовлянський район, це в нас лишається діючий Підгаєцький район і один Борщівський район. Анжела Шова, Анастасія Чечко, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.
Судитимуть нападників, які знущалися з неповнолітнього у Заліщицькому районі. Прокуратура Тернопільщини скерувала до суду кримінальне провадження. Відомо, що п'ятеро осіб, троє з яких неповнолітні, на вулиці одного із сіл Заліщицького району, схопили хлопчика, надягнули йому на голову два поліетиленових пакети та обмотали тіло скотчем. Незважаючи на плач та крики, жертви помістили хлопця в багажне відділення автомобіля на литовській реєстрації і відвезли на територію недіючої тракторної бригади. Там його побили і погрожували фізичною розправою. Злочинці направили на хлопчика предмет, схожий на пістолет, і декілька разів натиснули на спусковий гачок. Свої дії кривдники записали на камеру телефона. Злочинців може очікувати до 7 років в'язниці. А у Тернополі невідомі із вогнепальної зброї розстріляли двох собак. Винних поки що не знайшли. В поліції кажуть, покарати зловмисників буде важко через специфіку українського законодавства. Тернополянка Людмила Чеховська щовечора годує дворових собак, які мешкають неподалік її дому у гаражних кооперативах у мікрорайоні Сонячний. У зграї, яку харчує дівчина, є 8 тварин. Коли востаннє ходили її годувати, побачила тіло собаки й кров. Ми думали, що її отравили, але вибіг сторож і сказав, що тут щойно було таке, що він викликав, що стріляли, що він чув два постріли. Прибігла собака, сіла біля них, сховалася, а потім відійшла трошки в сторону, впала і там померла. На наступний ранок ми дізналися від іншої дівчини з Нового Ковчегу, до речі, яка гуляла зранку з собакою своєю, і її собака натрапила на слід іншої собаки, також яку ми дуже добре знаємо, одну з тих, яку ми підгодовували. Зараз із зграї собак, які годує дівчина, залишилося четверо. Двох застрелили, а ще двоє невідомо де, каже Людмила. Із Володимиром Оліярником, сторожем гаражного кооперативу, який чергував у той вечір, нам не вдалося поспілкуватися на камеру. Телефоном чоловік розповів, що два вистріли із інтервалом у півхвилини почув майже о 11-й вечора. За його словами, стріляли за 150 метрів від пропускного пункту. Навіть зараз неподалік гаражів на снігу видніються сліди крові. Собака бігла, ну. Я сам навіть не зрозумів. Побачив собаку, замаятилася і впала. От я зрозумів, напевно, що її підстрелили. Начальник відділу комунікації Нацполіції області каже, покарати винних важко. Поліціянт підтверджує, що тварина померла внаслідок поранення вогнепальною зброєю. На даний момент підозрюваного чи звинуваченого у скоєнні злочину правоохоронці назвати не готові. На місці події в'їжджала група швидкого реагування, патрульна поліція. І дослідивши місце події, було з'ясовано, що дійсно в собаки було вогнепальне поранення. На місце події працівники поліції знайшли гільзу стріляну від гладкоствольної рушниці. Дана подія внесена в єдиний реєстр про скоєння злочину та правопорушення. І на сьогоднішній день проводиться перевірка за даним фактом. Довести, що це було саме жорстоке поводження з твариною, а не, до прикладу, самозахист, буде практично неможливо, каже правоохоронець. Людину, яка застрелила собаку, поки що можна притягнути лише до адмінвідповідальності за використання вогнепальної зброї у населеному пункті. Згідно із законодавством, штраф за це правопорушення коливається від 119 до 174 гривень із конфіскацією зброї. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. До Тернополя привезли чудотворну Зарваницьку ікону Матері Божої, яку коронували в Римі. В архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці вона пробуде до 17 лютого. Про це повідомляють у прес-службі Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви. Зустріли святиню високопреосвящений архієпископ і митрополит Василій, і єпископ-помічник Теодор, а також священнослужителі міста Тернополя і віряни. Молебень до Пресвятої Богородиці очолив митрополит Василій. Він звернувся до вірян із проханням молитися за мир та спокій в Україні. Одноденну виставку посуду та статуеток із порцеляни відкрили в Тернополі. Експонати принесли тернополяни, які колись працювали на фарфоровому заводі. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука.
Тернополянка Інна Якубишин принесла на виставку фарфоровий посуд, адже на заводі від початку його створення працював її батько. Хочу підтримати пам'ять про батька, який працював дуже багато років. Він був ветераном заводу, майже до кінця заводу, до моменту завершення в ньому виробництва. Він працював головним теплотехніком заводу. Спочатку він працював звичайним опалювальником посуди. Працював від заснування заводу, будував цей завод, наскільки батько розказував, і пройшов шлях на самий верх до виробництва, скажімо, фарфору і до випалу фарфору. Ну і в моїй сім'ї дуже багато пов'язано з цим заводом. Батько в мене був гриць, і йому його колеги подарували цю тарілку. Підкололи його, щоб не ходив на вечорниці, і вона висіла. І потім батько подарував її в пам'яті. Я, коли почула про цю акцію, взяла цю тарілку, вона мені здалася якась така найбільш така, що віддзеркалює якісь такі художні напрямки в роботі цього заводу. Відкритий у 1965 році фарфоровий завод давав роботу понад 1000 працівникам і випускав знамениту продукцію, яка відправлялась на експорт. Підприємство закрили в 2007 році. Працівник заводу Дмитро Павлусик каже, що із задоволенням розробляв моделі фарфорового посуду. Перед рисунок треба було накреслити. Після цього рисунку треба було вже в матеріалі, тобто на таких формовочних. Таких станках, ну вони такі, як ганчарі роблять, знаєте, тільки там мотором вже крутилось, не то. І заливали баланку гіпса, і потім виточилось різцями чашку, кружку, чайник, що завгодно. Він все виготовляв, кофейні, чайні сервізи, тарілки, миски, все-все. Вся продукція, яку потрібно для биту, то все він випускав. На виставку завітали колишні працівники підприємства та викладачка одного з вишів міста – Світлана Вольська. Вона досліджувала діяльність фарфорового заводу, каже, що продукція була унікальною і неповторною. Тернопільський фарфоровий завод будувався на, скажімо, багато на ініціативності художників і технологів, тому що не було розроблено такої системної планової роботи. І, власне, якраз Дмитро Зотікович Павлусик, перший головний художник Петро Тарасенко, вони якраз досліджували особливості виробництва на Баранівському фарфоровому заводі. Виставку «Одноденко» проводять вже друге. В грудні експозицію сформували з бляшанок. Організатор акції Сергій Ткачов каже, приємно, що до таких виставок долучаються тернополяни. Сподівається, що у Тернополі відкриють музей фарфорового посуду. Кожна родина, перед тим ми оголосили, щоб подивилися уважно на свій посуд, подивилися, чи є клеймо Тернопільського фарфорового заводу і принесли до нас на виставку. Ну, перша спроба не дуже багато принесли, але головне, що подія відбулася. Не кожна країна може похвалитися тим, що в неї було налагоджене виробництво фарфору. Це досить такий складний технологічний процес. І якщо Україні, незалежній Україні, неповних там 30 років, то українському фарфору понад 200 років. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Тернополянка зібрала колекцію книжок про маленького принца. У домашній бібліотеці Каті Старко вже 25 видань. Декілька українських, інші привезені з різних мандрівок. Дівчина багато подорожує і в кожній країні, каже, обов'язково шукає цю повість. Частину її колекції подарували друзі, які знають про захоплення Каті. Загалом у неї вже є «Маленькі принци» із 18 країн світу. Перечитує кожну книгу, хоч більшість мов і не знає, та зміст розуміє. Адже повість вивчала майже на пам'ять. Дівчина зізнається, що має кілька улюблених екземплярів. Це три видання – українською, датською та івритом. До речі, окрім книг, Катя також збирає листівки із зображенням маленького принца. У мене є подруга, з якою ми святкуємо день нашої дружби і завжди даруємо один одному якісь милі подарунки. І на перший чи на другий рік цього свята вона подарувала мені маленького принца і сказала, у нас є дуже багато схожого, ми дуже багато схожих речей любимо, і одна з них – маленький принц. І я подумала, ух ти, в мене є тепер дві книжки, це вже маленька колекція, і можна привозити з країн інших, я люблю подорожувати цю книгу. Я думаю, що є з 18 країн, мабуть. Тому що я була в 19 країнах, лише в Білорусі я не знайшла білоруською мовою. Піднімаємо.
піднімали штангу та гирі, лазили по канату та підтягувалися. У Тернополі вперше провели змагання «Ігри героїв». Учасниками стали 15 спортсменів із інвалідністю. Більшість з них отримали травми в зоні АТО. Підтримати спортсменів приїхали з різних міст і прийшли також десятки тернополян. Олександр Федосів приїхав на змагання «Ігри героїв» з Харкова. Каже, без ноги залишився через мінно-вибухову травму в 2015 році. Займається кросфітом близько року. Це допомагає йому тримати себе у формі. Піднімає дух, і не тільки мій, а й хлопців, які отримали поранення трохи пізніше, ніж я. І зараз не знаю, що вони будуть робити далі. Я теж був у депресії, нічого не потрібно було в цьому житті більше таке. А потім згодом, з часом, воно все почало адаптуватися і переїхав з Одеси до Харкова. Тут вже допомогли мені і спілкування, і заняття спортом. Тепер все добре. Підтримати спортсменів прийшов тернопільський школяр Сергій Ткачук. Хлопчик пересувається на інвалідному візку, але це не заважає йому займатися спортом. Щодня з 7-ї години ранку він вже тренується у басейні. Плаванням займається 6 років. Каже, ігри героїв надихають. Прочитав в інтернеті, що відбудеться така подія, що приїдуть люди на колясках, які або отримали травми після АТО, або просто після травм, і вирішив приїхати подивитися на їхні успіхи. Думаю, що був би не проти колись. Буду трошки старший взяти участь в такому. Ігри героїв вперше провели у 2016 році. Ідея зародилась у волонтера Євгена Коваля. За цей час змагання стали спершу всеукраїнськими, а потім вийшли на міжнародний рівень. Окрім того, до учасників атовців долучились і цивільні люди з інвалідністю. Два роки тому я вже на протязі всього часу, коли була війна, допомагав хлопцям, тому купували то машини, відправляли на фронт, то ще якось. Але одного разу я побачив проект «Ігри пораненого атлета» в Сполучених Штатах Америки. Там є змагання з кросфіту серед людей з інвалідністю. І потім ми зібралися там з тренерами відомими, там з Віростюком, Василем і ще, і спробували привезти хлопця на перше тренування. Побачили, що їм подобається, і почали це все розвивати. Глядачі кажуть, учасники змагань «Ігри героїв» – це приклад незламності духу. Людям треба подивитися на цих людей, що вони мають фізичні вади, але душевні, яка в них душа і що вони можуть зробити з тими фізичними вадами. І це привід до того, що не потрібно в житті нам, здоровим людям, потрібно менше скиглити, щоб дійти до якоїсь цілі. Це для мене честь взагалі бути присутнім, учасним гостем на цих змаганнях. Ігри героїв показують приклад, коли людина отримала фізичну травму. За цією фізичною травмою вона не зламалася, вона своїм прикладом показує, що життя продовжується, життя є далі, і можна далі боротися, далі надихати людей, вселяти в людей дух воїна. Зоряна Биндас, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Тернополянин Микола Гринчук здобув перемогу в 5-му турі 8-го сезону Кубку Буковеля із фріфайту. Він став чемпіоном міжнародного турніру у вазі 77 кілограмів. Суперником Миколи був також тернополянин Віктор Кохно. Згодом на своїй сторінці у мережі Фейсбук Микола Гринчук написав, що цю перемогу він присвячує побратиму. Борцю із фріфайту змішаного стилю і чемпіону світу Ігорю Слюсарчуку, якого не стало 6 лютого цього року. На цю годину у мене все. Зустрінемось у наступних випусках. А всім бажаю вдалого вечора, головне, мирного і сонячного неба. Побачимось.